Всім привіт! Це Олена і твоя подорож сьогодні у Ніці. Ніцца сама по собі одна велика пам'ятка. Приголомшливе море, багаті магазини, ресторани та вулиці з фасадами у стилі арт-деко. Але є кілька місць, які мандрівник просто обов'язково має побачити. Про них я розповідатиму в кількох випусках з цієї чудової подорожі. Але спочатку трохи корисної інформації про трансфер з аеропорту до міста. Будівля аеропорту має два виходи – до таксі і на зупинку громадського транспорту. Таксі – найшвидший спосіб дістатися центру. Вартість поїздки від 23 євро і до оплати приймаються лише готівка. А найдешевший, хоча й не менш зручний спосіб – це трамвай номер 2. 1,5 євро, 30 хвилин милування навколишніми красотами і ви вже в самісінькому центрі Ніцци. Але не забудьте придбати квитка. Штрафи дуже великі. Ніцца – місто курорт. І логічно було б розпочати знайомство із ним, із набережною, а саме із знаменитої англійської набережної. Променаде де Англес. За іронією долі символ Ніцци та всієї французької рів'єри – англійська набережна. Її назва зберіглася ще на згадку про ті часи, коли англійці активно скуповували прибережні ділянки. Майже цілий день на набережні багатолюдно. Зранку на пробіжку виходять городяни, трохи пізніше з'являються туристи і бажаючи відпочити на пляжі. Прогулянка англійською набережною – одне суцільне задоволення. Тут можна подихати морським повітрям, помилуватися розлогими пальмами та незрівнянною атмосферою Ніцци. Сьогодні тут розташовані найдорожчі готелі міста, серед яких і всесвітньо відомий готель Негреско. Готель Негреско. Розкішна будівля у стилі неокласицизму. Прикраса англійської набережної, що розташована за адресою 37 Променаде де Англес. Побудований в 1912 році на замовлення румунського шинкаря Анрі Негреска, готель колись був одним з найбільш комфортабельних у світі. І зараз він пишається всіма своїми 5 зірками. І, до речі, каркас знаменитого рожевого купола готелю викований в майстерні Гюстава Ейфеля. А ще на набережні Ніцци вас люб'язно запрошують перепочити знамениті сині стільці. Вони стали неформальним символом Ніцци. Є навіть пам'ятник, присвячений цим стільцям. І майже кожен сувенірний магазинчик пропонує вам придбати продукцію, пов'язану з цими синіми стільцями. І, звісно ж, трохи про пляжі Ніцци. Скажу одразу, я від них не в захваті. Дуже незручне каміння. Більшість пляжів в Ніцці платні, вхід на них коштує 12-15 і більше євро. Але все ж рекомендую відвідати саме їх, оскільки муніципальні досить брудні і недоглянуті. Якщо ви не плануєте відпочивати на платному пляжі, обов'язково беріть з собою парасольку, оскільки навіть зранку тут дуже спекотно. Єдиним прихистком на набережні, окрім платних пляжів, є криті бесідки для відпочиваючих, де можна посидіти, відпочити у затінку і помилуватися краєвидами прекрасного лазурного моря. Ніццу неможливо уявити собі без квітів. А ринок Корт-Солія – справжня прикраса міста. Пишні оберемки яскравих бутонів зі всього Провансу оточать вас з усіх боків. І неможливо буде утриматись від покупки хоча б одного букетика. Тут на вас чекають і інші спокуси. Пряні спеції, свіжі, соковиті й ароматні фрукти та овочі, різноманітні сухофрукти, купи теплого хлібу та солодощів. Рекомендую обов'язково скуштувати тут місцеві вуличні страви. Неймовірно смачно. Саме на Корт-Солія
можна купити хороші прованські сувеніри. А працює ринок зі вівторка по суботу з 6 до 17:30, а у неділю до 13:30. І по понеділках зачинено. Порт Ніцци. Жвавий та неймовірно красивий район міста. Він є своєрідною виставкою ексклюзивних яхт, човнів і дорогих автомобілів. А ще звідси курсують пароми на Корсику. І знаходиться порт неподалік старого міста, поряд із набережною Сполучених Штатів. Тут є на що подивитися, де прогулятися. Моя особиста рекомендація – трохи за портом пройтися до маяка. Неймовірна краса, особливо на заході сонця. А от повернувшись на 360 градусів, опиняємось від сучасності до минулого у вигляді Нотр-Дам-дю-Порт. Насправді церква Нотр-Дам-дю-Порт у неокласичному стилі офіційно називається церквою непорочного зачаття і була зведена у середині 19 століття. Але розташовану поблизу порту церкву одразу охрестили портовим приходом. Автор яскравого фасаду, що запам'ятовується, Жюль Фабер. А зверху на відвідувачів та городян дивиться Свята Діва Марія. Відкрита церква щодня з 10 до 18 і вход до неї безкоштовний. А прогулявшися портом, я вирішила піднятися до парку де ля Колін ду Шато. Дістатися до гору можна 3 способами. Від порту пологим підйомом, десь хвилин 10-15, або крутими сходами з боку пляжу, але я особисто рекомендую вам підніматися на ліфті. Зекономити і час, і сили. Ходімо. Тим більше, що цей шлях, як і відвідини парку, абсолютно безкоштовний. До речі, відкритий парк з 8 до 20 години у літній час і до 18 в зимовий. І як вам краєвид? Парк де ля Колін ду Шато – прекрасне місце з неймовірними оглядовими майданчиками, тінистими деревами, затишними доріжками і навіть штучним водопадом. Тут приємно гуляти за будь-якої погоди. В куточки парку таять дуже багато цікавинок. А от якщо вам стане спекотно, навіть у затишному парку, ви завжди можете освіжитися у прохолодних краплинах водоспаду. Тут збираються туристи з усього світу. Їх ваблять екзотичні рослини, водоспад, що захоплює дух, та руїни, що залишилися від колишніх будівель. І, звісно, сюди приходять, щоб помилуватися красою міста, що відкривається з висоти пагорба. А колись це місце виглядало зовсім інакше. У далекі часи верхнє плато вапнякового пагорба було віддано під будівництво феодального замку, поряд з яким з'являлися нові будинки аборигенів. Висота у 90 метрів дозволяла людям почуватися захищеними, що було зовсім неможливо на березі моря в небезпечній близькості з піратами. Коли 1706 року Людовік XIV розв'язав війну за іспанську спадщину, французькі війська оточили замок. Він був узятий, і потім його стіни підірвали, зрівнявши їх із землею. Таке становище тривало аж до 1828 року, коли герцог Савойський Шарль Фелікс вирішив пожертвувати землю місту, наказавши влаштувати місце для відпочинку як місцевих жителів, так і приїжджих. А залишені на своїх місцях руїни колишніх будівель дарували відпочиваючим особливий романтичний настрій.
І звісно, як і в жодному парку, тут не обходиться без смачненького перекусу, дитячих забавок та дорослих розваг. Прекрасне місце, щоб провести годинку-другу під сінню старовинних затишних дерев та насолодитися ласкавими промінчиками сонця. А ще, крім затишного парку та руїн фортеці, на Кастлхіл залишилося старовинне кладовище XVIII століття. Серед поховань тут багато відомих особистостей, а надгробки – справжні витвори мистецтва. Деякі, до речі, знатних майстрів скульптури. І знову види на старе місто, до якого я вас запрошую спуститися. Старе місто Ніцци. Історичний центр Ніцци зберіг дух безтурботного французького містечка 19 століття. Ще облюбовано аристократами і новорішами. Гуляти вузькими вулицями старого міста нелегко. Часом вони перетворюються на лабіринт із крутими схилами. Але повірте, це варте того, щоб познайомитись із справжньою Ніццею. Незвичайна будівля кафедрального собору Святої Репарти. Зведена наприкінці 17 століття на честь християнської мучениці Святої Репарти, яка стала, до речі, покровителькою міста. Рекомендую відвідати месу в соборі, щоб насолодитися чудовими звуками 3 органів. До речі, відкритий храм з 9 до 12 та з 14 до 18. Ходімо подивимось. Фасад собору недавно був відреставрований. Тривають роботи над реставрацією розкішного інтер'єру, вирішеного в тому ж пишному бароковому стилі. Всередині багатий декор, коринфійські колони, позолота та фрески. Репарта, 15-річна уродженка Кесарії Палестинської, постраждала за Христа у 2050 році. Їй відрубали голову. Розповідають, що тіло мучениці поклали у човен, який ангели привели до берегів Ніцци. До речі, це одна із версій виникнення назви Затока ангелів. А ще біля церкви Святої Репарти розташована площа, яку оточують лотки із морозивом. І ви неодмінно маєте скуштувати це смачне, холодненьке, у таку спекотну погоду, дуже приємне морозиво. Не відмовляйте собі у задоволенні. Площа Розетті по праву вважається географічним центром Ніцци, що й досі зберігає елементи гостинного затишку. Церкву Жезю, як її лагідно називають у Ніцці, зведена у стилі бароко у 1607 році на замовлення одного заможнього жителя Ніцци. Будівельні роботи було розпочато у 1607 році, але вони були завершені лише 43 роки по тому, у 1650-му. Церква була передана і єзуїтському ордену Ніцци, і з моменту її побудови вона майже не зазнала змін у первісній будові. Церква із своїм синім, залитим сонцем фасадом гордо височить на невеличкій одноіменній площі. Ходімо всередину. Церква Сен-Жак-Ле-Майор, така її офіційна назва, відрізняється багатим внутрішнім оздобленням, прикраси та орнамент із штучного мармуру, з янголятами та медальйоном. Всередині церква захоплює пишністю бароко, своїм блакитним із золотим інтер'єром, легкістю та простором. Всюди в старому центрі на вас чекатимуть маленькі кафе та вінтажні лавочки. Обов'язково відпочиньте в них, милуючись за чашкою кави на архітектурні пам'ятки старого міста, або купіть оригінальні подарунки на згадку про Ніццу. В нескінченних лабіринтах вуличок старої Ніцци причаїлася ще одна, доволі непримітна, але дуже цікава локація – Палац Ласкарі. Особняк, збудований у середині 17 століття, належав знаменитому семейству Ласкарі де Вентімілья. Хоча зовнішній вигляд будівлі не відрізняється особливим оздобленням,
та й взагалі його складно розгледіти у вузьких вуличках старого міста, вас цілком зачарує інтер'єр палацу. Парадні сходи, розписи та фрески, скульптури, гобелени, старовинні меблі. А ще палац може похвалитися чудовою колекцією музичних інструментів, близько 500 експонатів, унікальних та раритетних речей. І трохи корисної інформації. Працює палац з 10 до 18. Вхідний квиток вартує 5 євро. Або за музейною картою Ніцци. Про музейну карту Ніцци обіцяю розповісти в наступному відео. На прогулянки старим містом можна витратити годину, 2, 3, 10 або навіть декілька днів. І все одно вас не перестане дивувати ці дивовижні стіни, безкінечні кав'ярні та магазинчики. Захоплююча атмосфера. Обов'язково прогуляйтеся. А мені залишається побажати вам: подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал та натискати на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові локації, нові подорожі, нові емоції. Па-па!